Вибачте, ми повертаємося. Хоче. Саша хоче! Це я! А ми бавимося вже, може не треба так вже. Рівно 2:00. Це якраз час початку нормального українського драйву. Позитивного, веселого, чесного. Просто робимо те, що хочемо. Стеле тримає людей, щоб люди не йшли. Всіх любим. Ми теж вас любим. Це пісня про те, як тісно пов'язані між собою ми і свині. На концертному прикладі ми розглянемо періодичну циклічність буття звичайної селянки. А починало все все так. Спочатку тепло, Thank you.
але не мало мене клопоту. Хто чекає кінець пісні? Зажигаємо далі. Їдемо, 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 стоїмо! На цій перевозі ти найкращий, який я бачила, народ. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Мати не пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Як вона під дощем стоїться? Добре, добре все. Найменша сестра, бо бай не зросла. Можете передати привіт, вас бачать зараз в інтернеті.